Живі істоти мусять миритися з вітрами, що не вщухають. Це мара, ендемічні гризуни Південної Америки. Мари живуть і народжують дітей на землі, але вони переховують їх у норах від потужних вітрів і хижаків на кшталт лисиць. Мара поділяють територію, тож кілька сімей живуть в одній норі. Це ніби громадський дитячий садок. Батьки можуть відлучатися, та за дітьми завжди наглядають. У норі живе до 30 малят. Часом вони вимагають молока у няньки. Вона відганяє їх і все-таки втрачає частину молока. У вітряній Патагонії нора в землі – це безцінна житлова площа, магніт для зайд. Тут навіть птахи гніздяться під землею. Щойно мара відвернулася, сова спробує захопити її дім. Може, це слушна мить? Та її швидко помітили. Цього разу чужинці відтрутили. Мара зберегли свій дім.